Слава Ісусу Христу, шановні глядачі, в ефірі «Відкрита церква» і я її ведуча Анастасія Вихор. Сьогодні ми говоримо про волонтерство і кого б я мала запросити на цю програму? Напевно, людину, яка сьогодні дуже робить багато для нашого війська. Зокрема, людину, яка збирає мільйони за допомогою підписників у різних соцмережах, а заодно і вірних Української греко-католицької церкви. Сьогодні з нами у студії є іеромонах Макарій Дудка. Він є монахом Свято-Успенської Унівської лаври. Вітаю вас. Отче. Вітаю вас. Отче, дякую, що ви сьогодні приїхали в такий тривожний доволі період в Київ до нас, в студію. Це, напевно, було певним викликом, особливо зараз. Знаєте, я хотіла би почати цю програму з того питання, яке хвилює і цікавить мене. Отче, скажіть, а Ісус також вів волонтерську діяльність? Можемо казати, що Ісус був, зокрема, волонтером? Ну, звісно, в якійсь мірі можна сказати, що і так, що він був волонтером. Мій десь пригадується проповідь нашого блаженнішого Святослава в день Всесвітнього, як то є Всесвітній день волонтерства, так? І здається, що він тоді проповідь говорив, і він якраз назвав Ісуса Христа, що він є таким своєрідним для нас волонтером, філантропом. Тому що мені здається, що його вся діяльність була... в основі мала цю любов до Бога найперше, ну і відповідно, що хто любить, каже, що любить Бога, то повинен любити і ближнього. І місія Ісуса Христа, його апостолів, учнів, вона в тому полягала, що вони всюди ходили, вони оздоровляли, вони допомагали, вони навіть носили при собі якусь калитку, так? Апостол Юда носив, був таким, скажімо, своєрідним касиром, і ці кошти вони розподілювали, певно, на потреби різних людей, можливо, навіть якісь свої, на ті свої подорожі, які вони мали тодішньою Галилеєю, ну, там, і іншими частинами Ізраїлю. Так? І я би назвав, що Ісус Христос був, власне, таким справжнім волонтером. І, напевно, Він тоді для нас є всіх волонтерів, є прикладом, що ми повинні такими бути беззастережними, тобто, що віддаватися в повноті цій своїй справі. І тут, ну, тут дуже знаменитий приклад є для нас постать Ісуса Христа, як такого справді відданого волонтера своєму народові, тому що він знав біль свого народу, знав його потреби, жив у певному часі, в часи панування Римської імперії, в часи дійсно такої бідності народу, і він в різний спосіб їм помагав, зцілював, так що... Я б назвав його та, таким справжнім волонтером. А ми його наслідуємо. І церква у своїй місії спасіння людини, вона також зобов'язана і робить це. Займається певною мірою і волонтерською діяльністю, допомагаючи, рятуючи так. Кожного, хто цього потребує. І отож, ми нашим підписникам, нашим глядачам у соцмережах пропонували кілька питань, які пов'язані з волонтерством. І цього разу одне з них було таке. Волонтерство під час війни – це вибір чи обов'язок. І тут думки у різних соцмережах, тобто навіть, скажімо так, месенджерах у різних групах, вони розділилися. В Вайбері 78% наших глядачів вважають, що це вибір кожного відповідно до можливостей. В Телеграмі число менше, це 55% так вважають. Натомість 22% у Вайбері кажуть, що це обов'язок кожного. Не воюєш, то підтримуй. Але в Телеграмі ситуація кардинально інша. Там 60% наших глядачів кажуть, що волонтерство – це обов'язок кожного, не воюєш, підтримуй. Ну, ніхто теж не обрав відповідь, ніхто. Податки і ціни високі, хай допомагає держава. І це дуже добре, тому що ми розуміємо, що перемога нашої країни залежить від кожного з нас. І життя і здоров'я наших захисників також залежить від кожного з нас. Тому це дуже добре. Отже, скільки часу триває безпосередньо ваша волонтерська діяльність і який вже рахунок грошей, який ви зібрали? Так, ну, моя волонтерська діяльність розпочалася цього року, 2024-го, з місяця квітня, коли я у Києві, власне, нашій столиці, нашої батьківщини, здобув чемпіонат України і встановив свій 8-й рекорд України, так? І цим, власне, виграшем і цим встановленням рекорду я розпочав збір коштів на армію. Я вважав так, що буду таки мати моральне право. Якщо програю змагання, то не буду мати такої відваги попросити суспільство
своїх братів, сестер, щоб мені донатили на армію. Так? А так, думаю, раз я виграв і чемпіонат України, і встановив рекорд черговий України, тому маю моральне право людей про щось просити, так? Бо щось, не мов би, я заслужив. Так? І тому я відкрив цей збір, і все відбулося досить успішно. Тобто за одну добу я назбирав тоді 500 тисяч, бо попередньо я вже там збирав 100 тисяч, і якось воно пішов мільйон за мільйоном, і по сьогоднішній день я вже цього тижня закриваю 17 мільйон, розпочинаю 18 мільйон, і така моя заповітна мрія. Тому звертаюся до всіх глядачів, хто нас бачить, щоб допомогли мені до 25 грудня, тобто до Різдва Христового, назбирати для Збройних сил України власне 20 мільйонів гривень. Таку, скажімо, круглішу суму. І щоб ці кошти були вжиті для нашої армії, щоб вони дійсно наблизили нашу перемогу. Тому, дорогі брати і сестри, підтримайте мене в моєму проханні і донатьте дома з всіх боків, де тільки можете, допоможіть зібрати ці кошти для армії, бо це дуже важливо, особливо у теперішній момент. Ну, ми маємо таке підтвердження, аби якби хтось сумнівався, що робить отець. І тому ми маємо відео, ми маємо такий сюжет, де зібрали не лише слова отця, але і слова тих людей, які донатять, які надсилають, і які отримують допомогу з тих грошей, людських грошей, зібраних, тих грошей, які акумулює отець Макарій. Тому давайте подивимо сюжет, а далі продовжимо нашу програму. Я називаюся Єремонах Макарій, є членом студійської спільноти монахів студійського уставу. Проживаю в Уневі вже 26 років. Останніх 15 років виконував уряд намісника, настоятеля Ступенської унівської лаври. Монаші рекорди в спорті та волонтерстві. Єромонах Макарій Дудка збирає десятки мільйонів на дрони. Унівська лавра від початку Великої війни рятувала українців молитвою, прихистком і донатами. Протягом 3 років цієї повномасштабного вторгнення лавра фінансово десь біля 4 мільйонів передала фінансів для Збройних сил України різної допомоги на закуплення аут, на закуплення бронежилетів, тепловізорів, різної допомоги гуманітарної. Ми прийняли біженців, які втікали з окупованих територій. Понад 1000 пташок, на які зібрав гроші отець Макарій, вже підсилили захисників на різних напрямках. Почалось усе зі спортивних перемог. Я їздив на змагання до Києва, тому що виступаю за Всеукраїнську федерацію пауерліфтингу, і почав присвячувати різним подіям, які були актуальні в Україні, нашим Збройним силам України. Пізніше почав пересвячувати змагання в такий спосіб, що коли я вигравав змагання, я просив людей не вітати мене коментарями в соціальних мережах, а перетворювати їх в донати. Сьогодні Єромонах щодня звітує на своїх сторінках в соцмережах про десятки тисяч гривень, які люди надсилають з усього світу. Роблю звіт зі зборів коштів на закупівлю реба для сина воїна Андріана, отця Андрія Бухвака. Отже, за добу ми зібрали разом з вами, з вашою допомогою, з вашими щедрими серцями, добрими вчинками ваших рук, зібрали 200 тисяч гривень, так що вже мало що залишилося. Сьогодні вечором будемо закривати цей рахунок. Якщо хтось ще не задонатив, то будь ласка, якщо маєте таку спроможність, ще підтримайте, щоб ми мали повну суму для закупівлі цього реба. Але повідомляю, що справді 200 тисяч ми вже назбирали. Хочу сьогодні подякувати двом священникам Самбірсько-Дрогобицької єпархії і Зістрийської єпархії. Отже, місто Трускавець, церква святого пророка Іллі, отець Ярослав Шафран зробив збірку після недільної служби Божої на мої збори, а точніше на Збройні сили України, і люди задонатили майже 19 тисяч гривень. Дорогі брати і сестри, я вам надзвичайно вдякую, що долучаєтеся. Ви вже будете 49-ю парафією Самбірсько-Дрогобицької єпархії, яка долучилася до моїх зборів. Батальйон РОГ 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила в черговий раз висловлює свою подяку відомому єромонаху Макарію Дудці, котрий в черговий раз робить свій внесок в обороноздатність та територіальну цілісність нашої держави. В цей раз Макарій Дудка допоміг нам сумою в 170 тисяч гривень на комплектуючі для FPV-дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
церква ще має священники велику довіру в народі. Це також зіграло таку важливу роль, що люди мені просто довіряли. І кожних 2-3 дні я зробив відеозвернення в Фейсбуці, в Інстаграмі, і людям звітував, скільки грошей є зібрано і скільки дронів вже є закуплено. Постійні були звіти, люди довіряли і довіряють дотепер. І постійно кожного дня я бачу, що як люди щедро донатять. Крім зборів на дрони, єрмонах передає гроші на протези для поранених захисників. Я дякую Богу, що спричинився до збирання коштів 1 мільйона для протезування воїна Олександра з 24-ї бригади. Це для мене справді такий якби щасливий день. І основна заслуга є, крім Господа Бога, не моя, звісно, але тих людей, які зібрали ці донати, і це, власне, є заслуга парафіяльних священників і їхніх вірних, які ці гроші збирали. Тому так, може, знаменно цей 1 мільйон. Я сьогодні зранку, коли молився, то собі підрахував, що приблизно 10 священників зі своїми парафіями задонатили цей мільйон. Парафії здебільшого тут, які є в Україні, і декілька отців, які збирали кошти за кордоном. Навіть якщо людина ні в що не вірить до війни, то на війні буквально з перших днів починає вірити. На сьогодні отець Макарій зібрав вже більше 10 мільйонів. Гроші надсилають і діти, і дорослі – від кількох тисяч до мільйонів гривень. Дуже важливим завданням нашим, які ми перебуваємо у тилу, не скласти наших рук, не зупинитися в тій боротьбі, підкріплювати ту боротьбу своєю вірою, молитися Богові. Я користуюся такою формулою, що добро завжди перемагає зло. І віримо, що невдовзі це зло буде переможене Богом і нашим славним військом, Збройними силами України. Отже, скажіть, будь ласка, а які випадки у тому вашому такому, може, невеликому, але не тривалому, так, але з дуже великому досвіді, насправді, збору грошей, які були випадки, які вас найбільше мотивували? А можливо, були випадки, які ви знаєте, коли волонтери все-таки здаються і їм дуже прикро від того, що люди не підтримують? Так. Я чую підтримку таку повсякчасно від людей. Так? То, коли я бачу на своїх рахунках, що приходять кошти від 9 гривень до 20 гривень, я знаю, що це є люди або пенсіонери, або навіть діти, які вже мають відкриті свої карточки. І потім іноді довідуюся, що тих 20 гривень, то якась маленька дитина ці гроші назбирала собі і переслала в цю Макарію, щоб долучитися до його зборів. Таким зворушним моментом був такий маленький хлопчина, 7-річний, який у монастирі відсвяткував 7 років, з Франківська, такий Олександр. Він назбирав, здається, 5 чи 7 тисяч гривень на своє день народження, і він хотів долучитися саме до моїх зборів. Ми навіть для людей зробили таке відеозвернення, подякували всім, хто до того долучився. Так. Мене якби мотивують, мене окрилюють, мене тішать дуже маленькі донати, і також окрилюють також і великі донати людей, які можуть це зробити, які мені довіряють. Тому що моє волонтерство якби основане є на тій довірі людей до мене. Так. То не є якась похвальба, але просто, що я стараюся свої ці збори робити так, якби коли я оголошую, що збираємо на щось, так, на закупівлю дронів, на протезування чи на якісь інші цілі, і люди бачать мою якби працю від самого початку, від прохання до отримання дронів чи протезування, яке ми бачимо вже в тих різних передачах, на передачі дронів чи в лікарні Superhumans, бачимо того воїна, який вже стоїть на своїй нозі, і в такий спосіб ми дякуємо людям. Тому часто також таким ще довіри люди сповнюються, коли хлопці з передової записують мені окремі відео, особливо 24-та бригада, яку я дуже люблю, з якою я співпрацюю вже 6-й місяць. Тому це людей, напевно, також мотивує, щоб долучатися саме до моїх зборів. Є навіть такі в мене вже постійні клієнти, так, які повірили від самого початку, і з кожної заробітної платні люди донатять саме, власне, ці мої збори. Тому така певна постанова, напевно, в людей є, щоб підтримати. Так. Я називаю це постійні клієнти. Дуже гарно. Отже, а от в мене є таке питання. Чи можуть християни, волонтери, так, збирати кошти на дрони? Я знаю, що у вас було те,
теж колись таке на початку певні думки про це. Ви вагалися, думали. Як ви знайшли для себе рішення цього питання? Так, коли я розпочинав свою діяльність, мені дуже хотілося саме на дрони збирати кошти. Тому що для мене був таким, знову ж, потягаючим прикладом один священник з Чернівців. Це греко-католицький священник, який назбирав був 650 дронів. Мене це дуже захопило, і я так думаю, от якби я для нашого війська міг таку кількість дронів назбирати. І я почав про це старатися, але допіру розпочав ту свою діяльність, я питався своїх співбратів, своїх родичів, близьких, знайомих. Якщо ви почуєте в соціальних мережах, що отець Макарій збирає на дрони, чи не буде вам це дивно? І я би сказав, що 99,9 відповіли мені позитивно, що нічого не здивуються. Є війна, ми захищаємо свою землю, свою батьківщину, тому нічого дивного немає. І таким вже найбільш переконливим аргументом були слова одного військового, який мені сказав: «Отче, не турбуйтеся, робіть те, що ви задумали, тому що чим більше буде дронів на передовій, тим менше захисників ви будете на щитах зустрічати, як священники, людей, яких будете зустрічати на щитах при в'їздах у ваші села і містечка». І тому для мене це був такий меседж, то посилання таке того військового, що я маю це робити. І мої здебільшого кошти, які я отримую від людей, я їх спроваджую на реабілітацію наших хворих. Тепер особливо вже декілька мільйонів пішло. Ми вже, в принципі, виділили 6 мільйонів гривень з нашого благодійного проєкту «Пташки перемоги» на руки, на ноги наших хлопців. І багато дронів є не тільки, в більшості це є на дрони-розвідники, чи ці дрони, які розшукують нашого ворога, на такі дрони закупляють, за мої кошти купляє проєкт ці дрони, розвідувальні, скажімо. А розкажіть трохи про той проєкт, щоб розуміли, про що йдеться. Так. На Львівщині існує такий проєкт, благодійний проєкт «Пташки перемоги», який був заснований вже рік і 4 місяці тому назад. І за час своєї діяльності ми назбирали вже понад 250 мільйонів гривень. І моїх мільйонів, тих 250, є вже 13 мільйонів, я дозбирую для наших, для того, даного проєкту. В місяці серпні ми встановили рекорд України, тобто назбиравши, закупивши 10 тисяч дронів від єдиного регіону, тобто від Львівщини. Цей благодійний проєкт збирає кошти в різний спосіб. Так? Це здебільшого основна частина наших коштів, ми збираємо їх на аукціонах. Так? Проводимо такі благодійні аукціони, і тепер вже в Жовкві, 21 листопада, ми проведемо 49-й аукціон. То на аукціонах є дуже багато лотів. І щоб ви собі могли уявити, яка то є потуга, що на одному вечорі ми збираємо від 4 мільйонів, і найбільше у Львові раз назбирали 18 мільйонів гривень за один вечір. Я до тих особисто аукціонів долучаюся в такий спосіб, що я знаходжу картини і ікони, які малюють люди, які малюють навіть наші монахи. Нещодавно брат Іриней вишив ікону хрестиком, і ми її, ту ікону продали за 350 тисяч гривень. Ну і здебільшого так по 100, по 200, по 300, більше-менше ми продаємо так ці ікони, які я привожу їх з монастиря. А тоді таке питання, можливо, і глядачі хтось відгукнеться. Угу. Якщо людина намалювала ікону так, або вишила, вклала в неї душу, чи можуть звертатися з такою іконою, наче донатом до вас, щоб цю ікону можна було продати на такому аукціоні? Так, можете, обов'язково малюйте, пишіть ікони, пишіть якісно, щоб вони були такі гарні, респектабельні, і щоб вони мали якусь історію, щоб вона була пов'язана з щось з Україною. Наприклад, є така Наталя Габрій, київська іконописиця, яка мені пише ікони. От нещодавно ми продали їй ікону за 250 тисяч, і це є Богородиця в такому українському вбранні і з таким віночком перемоги на своїй голові. І коли є якийсь український сюжет, така ікона обов'язково на аукціоні гарно може бути продана для Збройних сил України. Я бачила цю ікону. Долучайтеся. Вона дійсно захоплює. Ну, дуже гарна ікона. Ну, власне, і про таку, може, десь похідну річ. Ми питали наших глядачів в соцмережах таке питання. Чи можуть волонтери отримувати із своєї діяльності якусь певну вигоду? Наприклад, так, люди мають якось виживати. Відповідь цю підтримали у Вайбері
3%, а в Телеграмі 8%. 71% вайберів вважає, що ні, це гріх, наживатись на допомозі іншим. Ну і 50% в Телеграмі теж так вважають. А є 26% людей в вайбері, які кажуть, що, можливо, має бути фіксована зарплатня. В Телеграмі таких 42%. Тож, скажіть, отче, людина може мати якусь вигоду із того, що займається волонтерством? Так. Я, дорогі, розпочну зі свого прикладу, так? Як я займаюся волонтерством, так? Я є не зареєстрований в державі, не є зареєстрований в державі як волонтер, так? Але збираю оці мільйони завдяки вашій довірі. Це є по-перше. І зі свого волонтерства особисто я не маю нічого, тому що я завдячую найбільше Святоуспенській Унівській лаврі, яка мене як монаха свого утримує, забезпечує. Тобто я беру в монастирі обов'язки такі тільки, що ходжу на церковне правило, яке мене зобов'язує, на якісь спільні зустрічі, духовна рада, загальна рада, рада старців чи помічників ігумена. А весь інший час я використовую для свого волонтерства. І тому я ніякої зарплатні ні від благодійного проєкту не отримую, ні з тих коштів, які люди донатять, я не беру жодної, скажімо, копійки. Так? Але я вважаю, якщо людина від ранку до вечора поринула з головою волонтерство, то все ж таки вона якийсь відсоток мусить з того мати. І мені здається, що законом передбачено в Україні, що 20, здається, відсотків, я боюся дуже помилитися, щоб я не вас не ввів блуд, що все ж таки частина, ну, мусить тій людині йти, тому що вона, якщо вона має сім'ю, вона мусить забезпечити свою дружину, своїх дітей і так далі. Тому, напевно, якась заробітня платна, якщо вона є таким офіційним волонтером в якомусь фонді, то вона, напевно, повинна би отримувати. Так само думаю, як кожен священик, який є на парафії. Ну, він не може бути таким, як то кажемо, духовним волонтером, що він не має від своїх парафіян жодної заробітної платні. Так, мусить щось мати, щоб утримати свою сім'ю. Тому я вважаю, що якийсь відсоток, ну, повинна би та людина щось за свою працю отримати. Якщо вона є таким волонтером, яка від ранку до вечора тільки тим займається. Наприклад, Любов Качмар написала, що я вважаю, що той волонтер, який жертвує трохи вільного часу на допомогу війську, має працювати безоплатно. Але люди, які займаються логістикою, приділяють волонтерству час в межах робочого дня, то мають мати фінансову винагороду, адже їм треба за щось жити. Їх досвід і напрацювання є дуже цінні, тому такі кадри треба берегти і стимулювати. Ну, власне, те, що ви і фактично підтримали цю думку. Наприклад, пан Олег Широкий, він вважає, що певні речі мають певні назви і відповідні їм визначення. Волонтер – це той, хто жертвує час і сили безоплатно, решта – не волонтери. І саме називати волонтерами тих, хто живе і піариться за рахунок зібраних з людей коштів, при цьому мають прибутки, з яких не сплачують податки, зневага до справжніх волонтерів. Я не волонтер, бо не можу пожертвувати вільний час, тому я жертвую гроші, отже, я жертводавець. Тобто, пан Олег каже, що потрібно розрізняти ці речі розрізняти волонтерів, які офіційно волонтерять і можуть отримувати дохід, якщо вони сплачують податок. Правильно? Так, так. Ну, в нашому фонді так і є. У нас десь в нашій команді десь були 8 людей, які називаються волонтерами, так? Але вони мають свої праці, від ранку до вечора працюють на роботі, і кожного дня чи там рідше приходять на зустрічі на 18, на 17.30, бачу їхньому графіку, і вони зустрічаються в тому фонді, вирішують свої плани на майбутнє, так, на як проведемо цей благодійний аукціон. І ніхто з них не має жодної заробітної платні, оскільки тільки тих медалей від якоїсь певної бригади, яка їм як подяку вручить офіційно ті медалі. От так. Така справа. Про інших волонтерів я так офіційно насправді не знаю, яка там ситуація є. Я говорю про свій фонд, говорю про себе особисто, що окремо якої заробітні платні ми ніхто з цього не отримаємо. Ну і це може таке бути дійсно більш таке реальне волонтерство, ну, безоплатне. Ну, це, напевно, є такі волонтери, є логістами, наприклад, так, це ті люди, які там від ранку до ночі думають, яким чином там доставити той чи інше, ту чи іншу допомогу до війська, тобто вони працюють офіційно і зареєстровані як волонтери, так, волонтерські так, організації. Так. Отже, також, ну, тут вже в мене є похідне питання, власне, від коментаря оця пана Олега. Дивіться, волонтерство дорівнює ділу милосердя, тому що цікаво, ми маємо, як християни, ми зобов'язані підтримувати інших, давати милостиню. То скажіть, донати – це милостиня, чи це є зараз обов'язок кожної людини, кожного українця, кожного християнина? Ну, в час війни, я думаю, що донати – це є обов'язок кожного, так? Тут можна тільки так розділяти, що є милостиня, а що є пожертва.
На аукціонах заслужений артист України Олексій Гнатковський дуже часто висловлюється і каже, милостиня – це є те, коли ми даємо комусь, і нам є то не жалко віддати. А пожертва – це є тоді, коли ми щось даємо таке велике, що нам є жаль віддати. Тобто ми даємо щось велику частину від себе, так? Що ми, чим ми дуже дорожимо. То це є пожертва. І тому обов'язок в час війни донатити є кожного. Починаючи від пенсіонера, нехай це буде 2-3 гривні, якщо та особа старшого віку зможе задонатити такі кошти, такі маленькі пожертви, також роблять дуже велику погоду, особливо таких великих волонтерів, як Стерненко, так, як Притула і інші. Так, я себе не можу до того рівня віднести, я не маю такої великої аудиторії, такої великої публіки. Тому що я працюю в такий спосіб більше, коли я звертаюся особисто, починаючи від священників, духовенства, до єпископів, до різних чиновників. І якби кошти прошу в людей якби так віч-навіч. Так? У мене такої аудиторії немає. А такі маленькі пожертви є дуже важливі для таких великих волонтерів, які назвав ті прізвища перед тим. Ще до війни в мене був такий випадок, коли був збір на маленьку дівчинку з мого міста. Там в неї були проблеми із печінкою. Вона була дуже маленька. І одна мені подруга каже, слухай, то не вартує навіть підтримувати, бо то все одно нема надії. Тому що там просто колосальна сума. Твої там 100 чи 1000 навіть гривень, вони не зроблять ніякої погоди. Але як бачимо зараз, що можливо я свої 100 чи 1000 гривень, вони і не поможуть конкретно, але якщо взяти їх в контексті величезної суми, величезного збору, то вони зроблять велику погоду, бо якщо таких, як я, якщо збір там на, умовно кажучи, 100 тисяч, 100 людей таких, як я, по тисячі, і то буде вже закритий збір. Всього-навсього 100 людей. Та наглядний приклад. Нещодавно, минулого тижня, ми збирали з отцем Андрієм Бухваком, який служить душпастирем у місті Запоріжжя. Він збирав реба для свого сина, який працює в евакуаційній машині. І ми разом з ним, давайте не тільки я буду вам допомагати, але ви також мені допомагаєте. Ви відкриваєте свій рахунок, я відкриваю, прошу людей від себе особисто. І ми за одну добу назбирали 250 тисяч, то на мій збір долучилося десь понад 150-170 осіб, приблизно, так я так все не рахував. Чим більша кількість людей, тим швидше це все виходить. 250 тисяч за одну добу. І не забуваємо, що чим більша кількість поширень цих повідомлень, тим більша кількість людей, які побачать і задонатять. Так, власне, що я бачу, що на моїй сторінці було лише на одному пості поширень десь 200, тоді інформація дуже швидко. Та, поширення дуже важливо, тому не полінуйтеся одним кліком поширити інформацію, про яку не раз я прошу. Дякую, отче. Дивіться, наступне питання. Чи варто афішувати діла милосердя? Ми бачимо, що у вас в соцмережах є дуже багато постів, коли ви дякуєте, або коли там надсилаєте публікуєте якісь відео із подяками навпаки вам вже. То, на вашу думку, чи варто говорити про те, про діло милосердя? Це євангельський принцип, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя правиця. Він тут трошки у час війни не вписується, так? Не то, що ми його попираємо, але тут трошки інша ситуація є. І в час війни медійність повинна бути. Тобто, якщо б я не публікував свої дописи і чим я займаюся, що я роблюся, я би не міг так сміливо йти до людей і просити кошти на Збройні Сили України. Бо одного разу хтось мені в коментарях, одна жінка написала, отже, я подивляю ту вашу сміливість, що ви безпосередньо звертаєтеся до всіх. Бо в мене немає бар'єрів. Якщо я знайду депутата Верховної Ради, я до нього телефоную, я до нього пишу, артисти, спортсмени, будь-хто. Перевіряю не раз сторінки, хто ця особа є. І я би сказав, що 95% людей позитивно відгукуються через те, що журналісти зробили мені таку, скажімо, інформаційну платформу, то я тоді є трохи знаний у суспільстві. Іноді пам'ятаю, що хтось з таких високих чиновників сказав, ви є той монах, що збирає мільйони на дрони. Добре, я ще стараюся вам допомогти. Тому, так би, користуюся нагодою ще раз подякувати журналістам, які справді так в доброму мене розкрутили. І це дає мені тоді сміливість підходити до будь-якого рівня людини і просити про допомогу для Збройних сил України. Так що
вашій особі і всім вашим колегам дуже дякую. Дякую вам, отче. У мене є таке питання. Ви колись казали, що ви розпочали свою таку волонтерську діяльність, от, власне, сьогодні ви казали про це, коли мали перемогу, рекорд, так? Угу. Як, коли ви піднімаєте штангу, так, правильно це? Угу. Коли ви піднімаєте штангу, та відповідальність за ту посвяту чи той наступне оголошення якогось збору, вона робить ту штангу тяжчою? Чи навпаки, вона вас окрилює? Ну, більше десь то, що ви друге сказали останнє, що вона мене більше окрилює. Зимою я робив змагання одні, так? Це був Кубок Києва. І я дуже за це переживав, трошки збрехав. Коли помер наш народний герой України Да Вінчі, так? Я хотів присвятити, бо змагання відбулося буквально декілька днів після його похорону. Я був на Аскольдовій могилі. Поклонився на його останках, помолився за нього, попросив його з небес заступництва на ті змагання і сказав, що ці змагання і це, якщо я виграю, я присвячую ту перемогу власне йому. І я пригадую, що коли мене викликали третій раз на поміст, я зробив такі перед тим деякі такі помилки, що в мене були не зараховані мої підходи два попередні. І я дуже переживав, що я цю справу, що пообіцяв Да Вінчі, так якби завалю. І коли я вже опустив штангу на свої груди, я думаю, якби так в секунді відчув, що буде біда. І я так якось якби подумки сказав: герою Дмитре, поможи мені, знаєте. І в мене таке було відчуття, що не мов би та штанга, знаєте, вона просто пішла. Бо дуже була велика небезпека, тому що це вже був третій незарахований цей мій вихід. І я вважаю, що ця перемога є завдяки йому. Тому я часто ці перемоги присвячую різним героям. Сьомий рекорд я присвятив нашому генералу Залужному. Свою перемогу, і при зустрічі з ним я йому вручав ці ж сертифікати, показував, що ця перемога, власне, була для нього зроблена. Тому це більше окрилює, а не мене не зневіряє. Тобто штанга не стає тяжчою, коли я присвячую ті змагання різним таким людям. Тут моє змагання присвячую загально всім захисникам, загально захисникам тим, які тримають наше небо, нашим пілотам. Також присвячував, тому що останні два роки часи війни я трошки наробив декілька рекордів України, то мав змогу присвячити. Ну, більшості це все стосувалося нашої армії, тому що я армію дуже люблю, ціную. Я дуже з таким подивом завжди, коли бачу десь тепер їхав до вас у метро, наших військових, у нас на території Лаври, я дивлюся на них дуже з великими очима. Дуже ціную їхній подвиг і пригадую собі, що є така книжка «Червоний-чорний Стендаля». І там був такий головний герой цієї книжки, і він дуже цінував армію Наполеона Бонапарта. І він казав, що у католицькій церкві я міг би стати навіть папою римським. Так, він дуже був розумний, так? Він знав Біблію на пам'ять, так? Він цитував. Але каже, у армії Наполеона Бонапарта я міг би бути тільки простим єфрейтором. Так? Тому я вважаю, що я не буду папою римським, так? Але я дуже ціную подвиг кожного нашого військового. І це моя місія – їм допомагати, нести їм то світло, в різний спосіб до тої допомоги і перемоги спричинятися. Тому я дуже вдячний, люблю військо і люблю те, чим я на даний час займаюся саме для них. Дякую, отче, дякую. Важко навіть сльози стримати, коли ви от розповідали про Да Вінчі. Це дуже сильно і дуже зворушує, розчулює. І ми розуміємо, що навіть такі моменти десь можемо вірити і усвідомлювати, що наші герої, вони насправді вони не пішли десь від нас, вони поруч. І вони навіть в такий спосіб можемо вірити, що підтримують кожного з нас, а через такі вчинки, через нас, вони підтримують своїх побратимів військо, тому що там ця перемога стала так початком цих зборів. Здавінчі, скажу вам більше, пані Наталя Губрій написала для мене ікону, яку б я міг знов продати на аукціоні. І головним таким мотивом було розп'яття там, якби, Ісуса Христа. І побабіч з правого боку був розіп'ятий, не мов би, на хресті наш герой України Да Вінчі. І в образі України, а це його наречена Олена чи Альона, її називають, так? Вона, не мов би, рушником обтирає йому ці рани своєму нареченому. Так? Ну, цю ікону ми також добре продали за 100 000 гривень ікону на склі пані Наталі Губрій.
з образом да Вінчі. Дякую за таке служіння. І знаєте, на кінець я хотіла би почути складну відповідь, напевно. Але для мене важливо, і я думаю, що для багатьох, особливо після подій, які стались напередодні, воно досі мене болить. Ми 2 дні тому дізналися про наступну трагедію в Кривому Розі. Знову родина, знову мама, 3 діток, найменшій дівчинці всього 2 місяці. Знову тато лишається сам, так само, як у Львові, там 2 місяці тому. Так? Базилевич. З Базилевичами так сталося. І знову це таке, знаєте, ніби тригер просто повертає в ті події. Як ви якось собі даєте раду з тим, щоб примиритися з такими втратами? Бо важко кожного разу ніби це переживати. Я, як і багато глядачів, напевно, розгублені. Як? Ну, я болісно пережив також і цей другий раз вже з батьком, який втратив дружину і дітей. В Кривому Розі, коли сталася трагедія з родиною Базилевичів, також цього самого дня я висловив таке офіційне відеозвернення, співчуття цій родині. І, певно, це болісно як для кожного громадянина, таке бачити, таке читати, таке переживати. Але все ж таки ми не повинні зупинятися, ми повинні боротися, тому що правда є на нашій все ж таки стороні. Ну, я чомусь думаю, що та Російська імперія – це є повне зло. Ця пропаганда російська, що вона рано чи пізно, вона, якщо ми є люди віри, то рано чи пізно вона зникне. Тобто перемога є, скажімо, однозначно, що за нами. Так? Не знаю, як ми довго будемо її здобувати, чи за місяць, чи за півроку, чи за рік, але тут вини українського народу у тій російсько-українській війні немає. Тобто ці всі наративи російські, що це є за якісь кари, за якісь гріхи, нашого народу це однозначно, це є повна така нісенітниця, особливо це поширює часто та Московська церква, що називає себе Українською православною церквою. Я вважаю, що Бог є на нашій стороні, Бог нас захистить, і це зло в особі тої Російської імперії, воно рано чи пізно воно зникне. Бо так не може бути, не може так довго панувати зло на цій землі. Тому я вірю в перемогу українського народу однозначно, що недавно почув від нашого військового Вереса. Що він каже, я сумніваюся, що ми скоро так повернемо кордони 91-го року, але про те, що перемога буде за нами, це однозначно. Дякую, отче. І знаєте, для того, аби наближати цю перемогу, аби таких жертв страшних, які болять кожного з нас, було менше, аби вони припинилися, ми мусимо робити кожен, що може, кожного дня служити нашому народу і війську, яке стоїть, аби ми могли жити далі, і аби ми могли служити, так, ми на своєму місці, в тилу чи ближче до передової, ми повинні робити все, волонтерити, робити справи милосердя. Хай ми називаємо це хто як завгодно, але просто робити. Люди, робити, не зупинятися, служити, молитися, донатити, і таким чином ми наблизимо нашу перемогу і якось, можливо, навіть такий наш донат і конвертація нашої тої такої смутку, люті, розчарування в певній мірі, якихось поганих навіть емоцій, які ми відчуваємо кожного ранку, коли Росія б'є по нашій території ракетами і вбиває мирних мешканців. Конвертація – це грошей в донати, в підтримку. Ось є метод для того, аби допомогти війську здобути перемогу. Живе телебачення також долучається до такої можливості. У нас є ось така ікона, яку написала наша сестра Антонія. Вона писала для кліпу для живого телебачення. Це є зображення Почаївської Божої Матері. Вона відео є в нас в соцмережах. Це є такий богородичний кліп. І я передаю, не знаю, волю, напевно, сестри і нашої цілої команди, щоб цю ікону ви змогли реалізувати на аукціоні.
легіоні «Пташок перемоги». І аби вона служила нашому війську, це от Левкас, це є повністю ікона за всіма канонами виконана, з такими матеріалами, як воно має бути. Тому ми сподіваємося, що ця ікона, вона буде також служити нашим захисникам. І Богородиця їх не лише буде оберігати своїм покровом з небес, але і допоможе їм здобувати нашу перемогу кожного дня. Або захищати їх за допомогою пташок перемоги, тих дронів, які допомагають нашим захисникам шукати ворога або захищатися від нього. Тому, будь ласка, хай вона служить нашому війську, нашому народу. З сьогоднішнього моменту вже шукаємо на наступних благодійних аукціонах, які будуть проводитися в межах Львівщини, людину, яка придбає собі цю ікону. І ці кошти будуть справді вилучені для закупівлі дронів, для або протезування наших військових вони використаються, тому що благодійний проект «Пташки перемоги» має таку тепер місію, що ми 20% з нашого прибутку виділяємо для наших захисників та захисниць в тих лікарнях. І от воднораз ще би хотів подякувати нашим людям, які живуть за кордоном. Тобто люди, які виїхали, люди, які там вже по багатьох роках працюють, вони є дійсно чудесні люди, неймовірні, тому що великі мільйони вони принесли до мого збору. В особливий спосіб хотів би і подякувати особливо двом священникам Української греко-католицької церкви, цю Івану Барбалюку, який служить у храмі Святого Стефана у Празі, і його родичеві оцю Мар'яну Курило, який на своїй парафії Пардубіце зібрали для протезування нашого воїна Євгена з Чернівців майже 1 мільйон гривень на протезування. Тому, дорогі отці Мар'яни і отче Іване, і ваші вірні, яких ви об'єднали для того мого збору, дуже вам дякую. Дякую вам, отче. Ну, а для вас, шановні глядачі, меседж такий. Отець збирає до Різдва 20 мільйонів, тобто закрити 20-й мільйон хоче. Зараз 17 є, так, мільйонів, вже закрити, 18-й пішов. До Різдва маємо час, донатимо, 20 мільйонів треба закрити. Також пишемо гарно, якісно ікони, вишиваємо, робимо якісь такі речі, якісні, гарні, які можна продати на аукціоні, пропонуємо їх отцеві, щоб він їх реалізував. Тому що таким чином ми можемо також долучитися, ми, може, не маємо коштів таких колосальних, навіть отець каже, 7-5 гривень надсилають, і це вже десь там підсилить, навіть на дусі підсилить отця, тому що це він знає, що ці кошти, вони від щирого серця. Тому давайте не зупинятися, бережімо цю любов, тепло, віру в нашому серці, тому що ми християни, ми українці, і ми віримо, що перемога за нами, тому що Бог з нами, тоді хто проти нас. Дякую, отче, що ви приїхали і допомогли нам реалізувати цю програму, а вам успіхів у вашому такому непростому служінні. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякую!